і тепер переходимо, власне, до ситуації, як я вже казала, анонсувала про часів Яри. Отже, втрата цього міста – це лише питання часу. У цьому, принаймні, переконаний заступник начальника головного управління розвідки Вадим Скібіцький. За його словами, місто може впасти так само, як Авдіївка, яку загарбники розбили дощенту. Все залежить від резервів і запасів української армії. Можливе захоплення окупантами населеного пункту є предметом занепокоєння, зазначив посадовець, адже це відкриває шлях ворогу на інші великі міста Донеччини. Скібіцький наголосив, Росія і надалі прагне повністю захопити східні регіони. Це завдання є незмінним ще з 2022 року.